Це перше. Стратегія є. Коли, якщо ви пам'ятаєте, декілька років тому назад, ви вже забули, ми замовили роботу в нашому місцевому університеті. Це для мене індульгенція. Що треба робити? Це пам'ятаєте чи ні? Ми повинні пересісти, якщо ми хочемо так, як в Польщі, то так повинна бути в Польщі. Великі великогабаритні автобуси і тролейбуси. У нас надзвичайно розгалужена мережа тролейбусних маршрутів. Таких міст мало. Якщо б Україна приступила до випуску, я вже боюсь перетворити, бо я втричі повторюю, а воно не здійснюється, про ті двобуси. Ну, Росія почала їх виробляти, Білорусія почала виробляти. Якщо б ми, зараз от ми поїдемо на наступному тижні, ми домовились 10 тролейбусів, привеземо з того ж Любліна. У нас є унікальний шанс пересісти на колишній чистий транспорт. Рано чи пізно ми повинні випкати маршрутки з міста. Більше того, ви цього не знаєте. Кожний новий тендер ми знімаємо кількість маршруток. Там, де чому тролейбус уробили? Тому що продублювали маршрутками. От Миронюк знає, моя вказівка. Кожний новий тендер, маршрутки, які дублюють тролейбуси, уходять з міста. Зараз докупимо 10 тролейбусів, це дасть коток. Ну, ясно, що не нове. Буде краща економічна ситуація, ми повинні зробити, щоб тут був екологічно чистий транспорт. Екологічно чистий. Жду, завод електронний, з Миронюк були з начальником тролейбусного на заводі електроніки, обіцяв нам в цьому році випустити той довоз. Випробуємо, якщо він буде нормальний, тоді ми закриваємо маршрути по супермаркетах, по молодіжному, по без додаткових прокладання без додаткових лінь. Це дуже здешевлює сам цей транспорт. Безумовно, і велосипед. Я повторююсь, ви не були на моїй нараді. Я приїхав з Турції. 90% наради мерів Середземномор'я було присвячено велосипедному транспорту. Ми вже спізнились, ми зараз заложили 500 000, якщо Казначейство дам, розвивати велосипедний транспорт. Ви не повірите, 90% часу було присвячено саме велосипедному транспорту в містах. Це великі міста, мільйонні міста. Всі над цим зараз працюють, тому що це колосальна альтернатива. І екологічно чистий транспорт. Колись критикували, що в нас був допуск заїзд в місто по тих талончиках, що ми в всіх цивілізованих країнах. Хоче в центр їхати, плати додаткові гроші. Не, по-перше, ми збираємо ці кошти, а по-друге, обмежуємо в'їзд. Ми б туди знак би це зняли. Розумієте, я хочу поїхати в Стокгольм. Скільки їдете, стільки платите за центр. Це стимулює купувати електромобілі, купувати гібридні автомобілі. Стільки примусів, як в Стокгольмі, я ніде не бачу. Але там стимул фінансовий. Оскільки не горе халаш, не буде. Розумієте, треба створити стимул. Якщо пройде реформа місцевого середування і нам віддадуть ті повноваження, то ми разом з вами, з громадськістю, втілимо ту програму. Вона розроблена, вона нормальна, це робили хороші спеціалісти. Тільки залишилось, щоб були кошти. І за 3 гривня, і за 2-3 гривня ми цього не зробимо. Буде коштувати талончик, ми будемо заробляти більше, не буде такої вартості талончика, не буде нових тролейбусів, воно все пов'язано. Ці люди, які тут, вони мусять заробити собі і купити нову техніку. Будь ласка.